Великдень в умовах війни. Цьогоріч так його святкують православні та греко-католики. Українці не можуть повноцінно взяти участь у богослужіннях вже третій рік поспіль. Спочатку заважав ковід, тепер денацифікатор Путін. Крім того, у РНБО заявили, що Росія може вдатися до провокацій на Великдень. Тож, чи варто цьогоріч йти до церкви, чи краще славити Бога вдома, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. Навколо так багато біди, а в серці лють. Та віра допомагає українцям у боротьбі з ворогом. Пані Маргарита молиться і за перемогу України, і готується до Великодня. Каже, справ багато – спекти пасхи, пофарбувати яйця, чекає на свято з надією. Я просто жду, що цей праздник принесе щастя людям. Закончится война, все будет хорошо. С надеждой, короче. Цьогоріч Великодня ніч на Дніпропетровщині буде вільною від комендантської години. Її скасовано з 22-23 квітня до 5-24 квітня. Таке рішення прийняла обласна військова адміністрація. Це значить, що у храмах правитимуть службу. Одночасно в ПЦУ наголошують, що до питань власної безпеки не слід ставитися легковажно. Особливо враховуючи, що російські окупанти не мають жодних моральних обмежень. Храми вони нищать, обстрілюють та руйнують. Тож на свято можливі провокації. Потом будут страстные Евангелия, будет изнесение плащаницы в пятницу, чтение царских часов. Там, ну, наверное, в условиях войны это все красиво, это все надо, но я би порекомендував це все проводити, мабуть, в прямому ефірі. Велика субота напередодні Великодня – день страждань, смерті та воскресіння Христа. Цього дня віряни зможуть освятити свої пасхальні кошики. Настоятелі храмів закликають людей встигнути відвідати церкву завчасно. А до Великодньої служби можна буде долучитися онлайн. Богослужіння Православної церкви України в ефірі національного всеукраїнського телемарафону «Єдиних новин» та на каналі «UA-Культура». Щоб наша країна победила врага, как Христос победил смерть, чтобы мы полноценно возродились, переродились, как Феникс, как украинская нация, ну и отстроили все наши города. У ПЦО впевнені, війна не може завадити українцям прославляти Воскресіння Христове. Святкування перемоги життя важливе в умовах війни. Перш ніж воскреснути з мертвих, Христос пройшов шлях страждань, але його воскресіння символізує перемогу світла над темрявою. Ольга Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».